Всіх не засудиш. У Дніпрі на центральному мості над Січеславською набережною вивісили два банери із цитатами із книги «Справа» Василя Стуса. Мета флешмобу – підтримати автора видання Вахтанга Кіпіані. Я нагадаю, що 19 жовтня Дарницький районний суд у Києві заборонив видавництву «Віват» друкувати і розповсюджувати його твір. Мовляв, той у кількох розділах порушує особисті немайнові права народного депутата України Віктора Медведчука на повагу до честі, гідності, недоторканності і ділової репутації. Власне, Медведчук був державним адвокатом Василя Стуса у судовому процесі 1980 року, у результаті якого український поет врешті був засуджений до 10 років примусових робіт і ще 5 років заслання. Частково у цьому була й заслуга самого Медведчука, на що й звернув увагу Вахтанг Кіпіані. Автор висвітлив цей факт у своїй книзі. Саме через такі згадки Дарницький суд задовольнив позов депутата і наказав видалити пов'язані з ним цитати. Ініціатори акції «Підтримай справу Стуса» вирішили їх втілити на банерах, аби привернути увагу до несправедливості. Ми вчора ввечері оголосили збір коштів на друк цих банерів, тобто ми зібрали дніпряни, в першу чергу самі дніпряни і інші українці з інших регіонів підтримали, скидували кошти. Ми зібрали кошти. Це питання саме ідеологічне, показати про те, що кум Путіна в Україні, він визнається як суб'єктом, але це неадекватно в реаліях, де безпосередньо Василь Стус потрапив до в'язниці внаслідок Медведчука, і те, що зараз відбувається, загалом це сюрреалізм. Тобто і наша головна мета – показати саме підтримку «Віват» і Вахтанга Кіпіані в поширенні історичної правди. Для мене Василь Стус – це людина. А та людина в лапках, яка його якоби захищала в процесі, це ворог. Я не розумію, чому такі, як Медведчук, взагалі присутні в політиці в Україні, а не сидять в тюрмі.